В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. На Одещині на третину зросла захворюваність на гострі кишкові інфекції в порівнянні з попереднім тижнем. Про це повідомили в Одеському центрі контролю і профілактики хвороб. Тему обговоримо з гостем студії Сергій Костенко, дитячий лікар-інфекціоніст вищої категорії, заслужений лікар України, завідувач 14-м відділенням міської клінічної інфекційної лікарні. Сергію, вітаю вас, дякую, що ви тут. Вітаю вас. Давайте найперше розберемося з визначенням, що таке гострі кишкові інфекції. Взагалі-то кожного літа у нас є така тенденція зростання кишкових інфекцій. І це літо не є винятком. Також ми відмічаємо зростання захворюваності, і дітки до нас в лікарню поступають в різному стані з кишковими інфекціями. Ну, обумовлено це, скоріш за все, тим, що дуже багато при відпочиваючих в нашому місті. І обумовлено ще й тим, що аномальна спека була впродовж трьох місяців. І це теж внесло корективи в даній захворюваності. Кишкові інфекції достатньо розповсюджені захворювання, і механізм захворюваності даними захворюваннями обумовлений – це контактно-побутовий, коли брудні руки у дитини або у дорослого, або аліментарний шлях зараження – це з їжею. Водний шлях зараження – це з водою. Якщо водою ми і на морі – просто теж напилися води так, з моря, так? Дійсно. І ще є такий путь зараження – це повітряно-крапельний путь, який теж спостерігається. Тут треба відзначити. Так, дійсно, треба відзначити, що спека, вона дуже непогано впливає на організм не тільки дорослих, але й дітей тим паче. Так само негативно впливає на організм, як і переохолодження, а може навіть і гірше. Чому? Тому що організм, який знаходиться постійно на палячому сонці, він виснажується. І взагалі імунна система, та й не тільки імунна система, страждають всі органи і системи в організмі. Нічого зайвого немає, і все взаємопов'язане. Тому ми, коли кажемо о профілактиці кишкових інфекцій, ми завжди кажемо, що перебувати на спекотному сонці цілий день – це дуже погана ідея, тому що тільки певні години. Дійсно, утрішні або вечірні години перебувати на морі і взагалі на сонці. Які симптоми кишкових інфекцій? Ну, це насамперед блювота, це насамперед діарея, болі в животі, лихоманка, слабкість. Іноді діарея буває дуже загрозливий такий симптом і доволі часті випорожнення. Вони дуже загрозливий симптом. І особливо швидке зневоднення може бути. Так, дійсно. І особливо це для дитини важливо. Чому? Тому що якщо вчасно не звернутися по медичну допомогу, це може привести до дуже нехороших
Наслідків, так, дійсно. От по дітям Центр контролю профілактики хвороб дає таку статистику. Ріст захворювання серед дітей складає більше 39%, серед дорослих – 28%. І у структурі захворюваності діти складали 68%, а серед них найбільш ураженою була вікова група 1-4 роки, на яку прийшлися 38,2%. Скільки пацієнтів віком від 1 до 4 ваші пацієнти на зараз, яких ви ведете? Кожен день в нашу лікарню звертаються до 20, а іноді і до 30 дітей з гострими кишковими проявами. Тут треба зазначити, що збудниками кишкових інфекцій можуть бути і бактерії, і віруси, і дійсно є такі захворювання, як сальмонельоз, шигельоз, є такі захворювання, як гепатит А, є такі захворювання, як вірусні, як ротавіруси, астравіруси, норавіруси, кальвавіруси. Це ті захворювання, які при зниженому імунітеті у дитини, а імунітет дитини залежить і від оточуючої, ну, як це правильно, від Середовища, В якій він знаходиться. І це ще раз к тому питанню, що знаходження дитини це цілий день на палаючому сонці, це дуже небезпечно. Які скарги у ваших пацієнтів? Це теж болі в животі, блювота, стандартний такий набір, так? Так, дійсно. При поступленні діти скаржаться, як правило, на підвищену, або батьки на підвищену температуру, рідкий стілець, блювоту, кволість. Якщо пізне звернення, таке теж пізнє це 2 доби пройшло. Чи як зрозуміти пізнє? Зрозуміти це можливо тільки тоді, коли ти спостерігаєш за дитиною впродовж. Які тобто ти симптоми, коли бачиш симптоми в динаміці, зневоднення, так? Симптоми зневоднення. Якщо так, це дитина менше. Менш активна стає, так? Кволість, знижається діурез, тобі ж він менше ходить за маленьким, так скажемо, так? І ну, такі симптоми, як зниження тургору, м'яких тканей, ну, це вже, мабуть, батьки навряд чи зможуть оцінити. Тому я вважаю, і не треба виправдовувати долю, а звертатися все ж таки по медичну допомогу, як тільки з'являються якісь симптоми, і хай лікар оцінює важкість стану дитини і ту необхідну допомогу, яку треба. Зробимо тут наголос, це стосується саме вікової категорії від 1 до 4 років. Ось ця так, категорія найбільше може постраждати. Чим менше вік, чим швидше звернення, так? Чим менше вік дитини, тим важче може протікати захворювання. Тому на це теж треба звертати увагу, і дорослий організм більш компенсований, більш легше справляється з втратою рідини. У дитини ці зміни дуже швидко можуть привести до поліорганної недостатності. Це дуже загрозливо, так? Загрозливо, що так. Що таке поліорганна недостатність? Ну, тобто, як вона себе проявляє? Так, простими словами для наших глядачів. Я не знаю, як глядачам. Ну,
Почки можуть, нирки можуть перестати нормально функціонувати. Печінка, серцево-судинна недостатність розвивається. Може бути набряк головного мозку. Ну, такі симптоми дуже загрозливі. А й звучить страшно. Ну, тому і... Тому краще не допустити. Не зовсім у прямому ефірі. Я пропоную нам почути ще одну думку. Аліса Сойнікова, лікар з гігієни відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики неінфекційних хвороб Одеського обласного центру контролю профілактики хвороб, долучається до нашого ефіру онлайн. Алісо, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами. Добрий день. Алісо, ми на початку обговорювали статистику за останній тиждень від Центру контролю профілактики хвороб. Скажіть, якщо дивитися в розрізі там минулорічних досліджень, це відповідає якимось піковим сезонним проявам, як і завжди на Одещині, чи ні? Чи в цьому році, можливо, якась нетипова картина? Ні, в цьому році така ж картина по захворюваності на гострі кишкові інфекції, як і в минулому році. І ця картина характеризується сезонністю, тобто в літні місяці і особливо ближче до серпня місяця кількість гострих кишкових інфекцій буде зростати. Якщо взяти за останній тиждень по області, то у нас в середньому реєструвалося від 300 до випадків за останній тиждень проти 240 на попередньому тижні. Тобто іде незначний ріст захворюваності, але слід звернути увагу, що захворюваність, якщо взяти взагалі, вона зростає на 38%, на 35%, то серед дітей складають контингент дітей складає близько 40-60%, від 40-60% в різних районах. Тобто основний контингент, який хворіє на гострі кишкові інфекції, це діти. Тобто, ще раз, я правильно розумію, що пік захворюваності буде ближче до серпня? Так, да, буде ближче, на жаль. Липень минає, але наступає серпень, коли буде більше овочів різних, фруктів, баштанних культур. І, як показує статистика минулого року, кількість дітей захворілих буде ще більшою. А коли не очікувати тільки дітей, але й дорослих? Коли очікувати на спад захворюваності? Як тільки у нас почнеться зниження температури, як тільки у нас стане менше бажаючих купатися в морі, тоді вже в нас буде і кількість захворілих також зменшиться. Звичайно, це вже буде спостерігатися десь перші два, через, ну, десь після 15 вересня, пік захворюваності вже буде йти навпаки, буде йти на спад. А що найчастіше стає збудником до хвороб? Це не миті руки, чи все-таки через воду заражаються, через водоймища? Наші фахівці Центру контролю та профілактики хвороб проводять щотижневий факторний, так званий факторний аналіз причин захворювання на гострі кишкові інфекції. І ось якщо взяти дані за останній тиждень, то в структурі захворюваності, значить, хворі пов'язували своє захворювання близько 26% пов'язують своє захворювання з тим, що вони вживали домашні страви з порушенням технології їх приготування або зберігання. Близько 20% пов'язували своє захворювання з тим, що вони їли немиті фрукти, ягоди, тобто або на базарі пробували, або вдома їли такі фрукти.
Далі 20%, десь близько 20% пов'язують своє захворювання з тим, що їли молочні продукти. Це в основному ті, які купляли на ринку у приватних особ. Ну і ще є частина людей, пов'язує своє захворювання з купанням в морі, коли йде заглатування води, і вони заглатували морську воду. Ще десь близько 2% пов'язували своє захворювання з тим, що вживали кондитерські вироби або яйця, які були теж приготовлені порушенням технології. Я маю в виду порушення технології іменно для такого періоду, для спекотного періоду, коли необхідно більш уважно відноситися до технології приготування страв і особливо до їх зберігання. Пані Алісо, як правильно зберігати і вживати продукти, аби не отруїтися, особливо зараз, коли високі температури і відключення електроенергії? Ну, на жаль, у нас весь час спостерігається відключення електроенергії останні місяці, я маю на увазі. Тобто ми повинні бути до цього готові і пам'ятати, що такий екстремальний період, по-перше, йде відключення електроенергії, а по-друге, дуже така висока температура, аномально висока, значить, необхідно правильно зберігати продукти. Продукти повинні зберігатися, особливо ті, які швидко псуються, вони повинні зберігатися в холодильниках. Температура в холодильнику не повинна перевищувати 4 градуса. Як це зрозуміти, чи отримує ваш холодильник таку температуру? Дуже просто. Ви купляєте кімнатний термометр, ставите в холодильник, і ви приходите з роботи, дивитеся, яка температура у вас в холодильнику. Ви знаєте, що на цей період він був відключений, значить, а у вас температура там 0 градусів. Значить, у вас холодильник не витримує таку температуру. Тобто всі продукти, які ви зберігали в холодильнику, ковбаса, сир, масло, ви дивитесь на етикетку, і там написано, що термін зберігання, наприклад, там 8 діб, там масло теж залежно від температурного режиму. Тобто, грубо кажучи, цей термін зберігання ви просто повинні в 2 рази зменшити, для того, щоб не отруїтися тими продуктами, які знаходилися в холодильнику. Це по-перше. По-друге, якщо у вас іде розморожування морозильної камери, ви достаєте продукти і бачите, що да, вони холодні, але там є кристалики льоду. Значить, такі продукти можна повторно заморозити. Якщо таких кристаликів немає, значить ці продукти, ну, як найшвидше ви повинні їх приготувати з них страву і реалізувати її. Значить, це перше, що ми боремося з тим, щоб була допустима температура в холодильнику. Другий напрямок – це то, що ми повинні в цей період, жаркий, спекотний період, і коли йде відключення електроенергії, ми не повинні робити запаси продуктів, таких як молоко, сир, масло, м'ясо. Тобто ці продукти ми повинні брати в магазині стільки, скільки нам достатньо на 1-2 рази. От, овочі можуть зберігатися без холодильника. Тобто, якщо вони будуть і без холодильника, там помідори, огірки, ну, ви вже побачите по їхньому зовнішньому вигляду, що їх дійсно вже потрібно реалізувати, їх потрібно вжити, тому що інакше вони просто не будуть мати товарного вигляду. От. І третє, це ви повинні дотримуватися питного режиму. Не пити воду, яку попало, а от якщо ви привикли пити воду, наприклад, кип'ячену, значить ви продовжуєте пити кип'ячену воду. Ви продовжуєте жаркий період, особливо ви повинні пити бутильовану. Це кращий варіант, коли ви п'єте бутильовану воду промислового виготовлення. Особливо це стосується дітей маленьких. І необхідно привчити дітей і себе привчити до того, що куди ви не йшли, у вас обов'язково повинна бути пляшечка з водою. Тому що
дорослий, він п'є, як він відчув справу, він може випити, а дитина не може сказати. Тому ви повинні періодично дитину напоювати, тому що вона інакше буде просто... Да, да. Ну і ще одна вимога – це елементарна вимога, про яку ми забуваємо. Це дотримуватися правила особистої гігієни. Тобто, якщо раніше говорили, мийте руки там перед вживанням страв, то цього недостатньо. Необхідно мити руки після того, як ви відвідали туалет, після того, як ви прийшли з вулиці, після того, як ви займалися якоюсь там домашньою роботою, після того, як ви на кухні готуєте страви, наприклад, от ви порізали страви для супу чи для борщу і робите салат. От в цьому випадку, коли ви робите салат, ви повинні руки помити, тому що ця страва не піддається повторній термічній обробці. От у вас повинні бути, я не говорю, що стерильні, але вони повинні бути абсолютно чисті руки. От такі елементарні вимоги, які ми повинні дотримуватися. І ще така вимога. От у нас, дивіться, у нас зараз ми живемо, у нас є сіра зона, у нас чорна зона і біла зона, коли є світло, так? Так от, от я подумала, що це на кухні у нас теж повинна бути. От чорна зона – це сира продукція, де ми працюємо, значить, біла зона – це продукти, які ми вживаємо без термічної обробки. Це масло, це хліб. Тобто для цих продуктів теж повинно бути виділено окреме місце чи окрема дошка розроблена, окремий ніж. Зрозуміло, що жодна хазяйка не буде брати ніж, яким ріже ковбасу і ріже, наприклад, сільодку. Але різати повинні запам'ятати, що це хліб, це ніж тільки для хліба, а це ніж тільки для салату, який не буде повторно термічно оброблятися. Ну, отакі елементарні вимоги, які допоможуть нам уникнути і харчових отруєнь, і гострих кишкових інфекцій. Алісо, останнє прошу коротко прокоментувати. Ви згадували про розріз захворювань, які пацієнти з яким вживанням якої їжі пов'язують свої гострі кишечні інфекції, кишкові інфекції. Так от, ви згадували про споживачів, які купують продукти на ринку. Коротко, на що треба звертати увагу споживачам, які користуються ринками і купують, наприклад, той же сир, так, молочно-кислий, з приватних рук? Ну, по-перше, це необхідно дійсно купляти на ринку, не за межами ринку, а на ринку, де виділені торгові павільйони і торгові місця для цих покупців. Тому що деякі люди, які хочуть дешевшу продукцію купити, і от за межами ринку, як ми говоримо, на дорожки до ринку, там продають, і трошки дешевше на пару копійок, ви розумієте, чим це може обернутися. Тобто не повинно бути ніякої стихійної торгівлі, тільки торговля у визначених місцях. По-друге, що стосується молочних продуктів. Всі молочні продукти, які ви купуєте на ринку, ці продукти повинні бути підвергнуті термічній обробці. Я маю на увазі молоко, обов'язково необхідно кип'ятити, обов'язково. Творог, так, в літній період необхідно його підвергнути теж термічній обробці, тобто зробити з нього сирники, чи запіканку, чи в кінці вареники. Але їсти творог із ринку – це дуже, дуже небезпечно. Тому що там можуть бути самі різноманітні мікроорганізми, починаючи від стафілокока, закінчуючи кишковою паличкою ентеропатогенною, яка може визвати у людини може визвати гостру кишкову інфекцію, і таким чином людина захворіє. От, якщо купляєте м'ясо на ринку, ну це зрозуміло, на ринку воно продається теж у визначених місцях. От. І м'ясо необхідно купляти таким чином, що його не потрібно зберігати тривалий час в холодильнику чи морозилку. Купили невизначену кількість і принесли додому, приготували. Да.
Да. Ну, це такі, розумієте, це так, такі реалії нашого часу. Да, лучше піти декілька разів на ринок, і слава Богу, що у нас є маса і ринків, і магазинів, де ми можемо взяти ці продукти. То давайте ми будемо дотримуватися, це ж не буде весь час така спека. Давайте дотримуватись цих елементарних вимог для того, щоб ми не давали таку велику нагрузку на наших медиків. Тому що я сказала, що от в області, наприклад, якщо попередні тижні там було 280 захворілих на гострі кишкові інфекції, то вже за останній тиждень вже 380, то вже майже на 100 чоловік більше захворіло. Тому необхідно дотримуватися таких от елементарних вимог до зберігання харчових продуктів. Я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви знайшли можливість долучились до ефіру. Аліса Сойнікова була з нами на прямому зв'язку. І дійсно, навантаження на медиків зараз потужне, тим паче в курортному місті, так, де дуже багато гостей, які теж, на жаль, хворіють і потрапляють вже до рук медиків, які зобов'язані лікувати. Тобто ліжко-місця зайняті, і дуже зараз медики ще з початку повномасштабної війни дуже просять, будь ласка, там, де ви можете собі своєму здоров'ю зарадити, так, підтримувати свій імунітет, свій загальний рівень здоров'я, робіть це, робіть чекпоінти, так, проходьте профілактику. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь хвороби такі сталі, які роками, будь ласка, стежте за цим, щоб не навантажувати медичну систему. Як можна собі і дитині самостійно допомогти при гострих кишкових інфекціях? Що треба тут така? Ну, не хочеться вас питати про чарівну пігулку, так, бо її не існує. Але ось такі якісь моменти, які і полегшать стан, можливо, так, і десь, можливо, на початках вони зіграють таку важливу роль і не доведеться їхати до лікарні. Самий небезпечний пацієнт для ілі безпечний, ілі або дуже небезпечний пацієнт, це той пацієнт, у якого симптоматика не дуже виражена. Якщо у дитини або у дорослого є діарея 1-2 рази на добу, або було одноразове блювання, і не підвищувалася температура, і він продовжує ходити на море, продовжує відвідувати місця, де ще знаходяться і діти, і дорослі, і цей пацієнт несе інфекційний агент, інфекційну хворобу передає. У маси передає. Так. І виходячи з цього, казати, як можливо оказувати допомогти собі, це таке дуже небезпечне мероприємство. Що треба сказати? Основна причина або основний такий компонент кишкових інфекцій – це зневоднення. І виходячи з цього, це забезпечити хворого водний баланс, так? Забезпечити хворого тим необхідним тою кількістю рідини, щоб не було цього зневоднення. Якщо дитина блює. Якщо є блювота, не треба нічого робити. Треба визивати швидку і їхати у лікарню, бо самолікування, воно дуже шкідливе, дуже дорого обходиться. Тобто тут не вигадувати нічого, не давати ніяких препаратів, так, самостійно не врегульовувати це питання. Якщо вже такі яскраві симптоми у дитини, 103 і на зв'язку з лікарем. Так, дійсно. Я вам дякую за цю розмову і буду сподіватися, що хоч одна людина, яка нас почує, побачить, дослухається.
Тоді вже не дарма наша розмова. Дякую. Сергій Костенко був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.